Якщо ви хочете закріпити за собою сімейного лікаря, то підписання декларації обов'язкове. Але робити це зарано, до 1 квітня. Однак зараз саме час визначитися зі своїм сімейним лікарем. На сьогоднішній день немає ніяких перешкод у підписанні декларації. Всі лікарі оснащені комп'ютерним обладнанням, всі лікарі забезпечені доступом до інтернету. З 1 квітня офіційно почне у робочому режимі працювати державна система eHealth, поки що на тестовому режимі. І було б тільки бажання у пацієнта, лікар завжди готовий на прийом. Для присутніх підготували презентацію, у якій йшлося про поради, як обирати лікаря, на що варто звернути увагу і чому це потрібно робити взагалі. Люди, які підпишуть договори і які не підпишуть договори, поки що будуть обслуговуватися в однакових умовах безкоштовно. Стосовно того, що будуть якісь застосовані заходи фінансові, це питання не цього року однозначно. Можливо, в наступному, але поки що це не оговорено. Зауважують, що якщо сімейний лікар не може допомогти, то дає направлення до більш вузького спеціаліста. Також, якщо сімейний лікар пацієнтів не влаштовує, перестав подобатися з якихось причин, то співпрацю з лікарем можна припинити у будь-який момент і знайти іншого. Досить активно люди звертаються до сімейних лікарів, цікавляться, питають, обирають. На сьогоднішній день є більше 13 тисяч населення, яке вже обрало сімейного лікаря. Сімейних лікарів у нас 52. Також розповіли про фінансування медичної галузі. 1 липня ми зупинимо систему фінансування. В залежності від того, скільки пацієнтів набере кожен фахівець, відповідно буде фінансування, відповідно буде заробітна плата. І відповідно буде зацікавлення з однієї сторони, так і іншої сторони в впровадженні нової системи. Євген Мешко зауважив, що укладанням угод для дітей у 14-річному віці займаються батьки. Після досягнення цього віку дитина може зайнятися цим самостійно.